Сьогодні в мене була перша співпраця з новими садівниками. Довго я не міг визначитися, що мені робити з доглядом за ділянкою. Останні 3 місяці займався доглядом виключно сам. Але зараз вже і день раніше закінчується. Після роботи часу немає, щоб все встигнути зробити. Плюс здоров'я підводить. Тому думав знайти когось, як підсобника, мабуть, який би зміг би вділяти 1-2 дні в тиждень на нашу ділянку. В принципі, техніка вся необхідна для догляду є. Все в свій час придбав. Тому якби тут потрібен був тільки час і досвід. Досвіду, можливо, не так багато, але я думаю, що для того, щоб людину початково навчити, дати основний інструктаж, було би достатньо. Єдине, потрібен був час цієї людини. Але зараз людину знайти не так-то просто. За цей час, поки шукав когось, були не дуже вдалі співпраці. Тому вирішив все-таки знайти людей, які спеціалізуються саме на догляду. Я задоволений. Хоча це перший раз, можливо, рано робити якісь поспішні висновки. Це був покіс трави, проход по кантикам газону, удобрення вже комплексне на осінь зробили. Пройшлися, пропололи клумби і продули потім все дуйкою. Ось і все, в принципі, що за сьогодні зробили. Що мені сподобалося? Те, що та робота, яку я робив годин 5-6, зробили за 1,5 години. Професійно. Приїхало 4 чоловіків. Двоє косили, один ходив стрімером, четвертий удобряв, перевіряв роботу. Можна глянути, як акуратно зробили кантик. Ну, я, мабуть, так акуратно не робив. По крайній мірі, краще, ніж я роблю. І це все зайняло десь 1,5 години, я б сказав, з перекурами. Теж акуратно. Якби це був якийсь один підсобник, який би виконував ці роботи, він би ходив на ділянці б і робив це все день, можливо, 2 дні в тиждень. А це 1,5 години. Ну, в загальному 2. Там вони приїхали на початку 5 і поїхали майже в 6. Ну, це було менше 2 годин. Все зроблено, все чистенько, поки що я задоволений. Тому, який можна зробити висновок, працівник вартий своєї винагороди.